дайте, пожалуйста, два чорних чая. Безкоштовно вішка. Нам за гроші. Вам за гроші, так? Да, да? Давайте за гроші. Все, добре. 139 Ви молодець, ми вам гордимося і всіма хлопцями. Ми лишаємося. Да, и давай. Уже делать. Я вам. Дякую за то, що ви у нас є. Підтримуємо всі справи. Потім руку мити не буду, ви ж вам вдячні. Почасно.